ремонта крыши. Здесь текло целый день, как с ручья. Кухня и та комната, все затекло. Вот, что они сделали. Как вам трещинка? Житель будинку номер 1/2, що на вулиці Незалежної України, В'ячеслав Дудров, показує наслідки ремонту даху, який виконують у п'ятиповерхівці. Чоловік каже, в ніч з 13 на 14 травня прокинувся від того, що з люстри потекла вода. Посмотрите на стіни, аж куди воно затікало, от потолок. Тут текло мені на голову. В'ячеслав Дудров каже, після того, що сталося, викликав поліцію. Зафіксували затоплення квартири з даху, дали дозвіл на зняття замка. Щоб зайти туди. Там пара бар'єрів, коли ми слили, там було 60 літрів. От ми його майже повний слили. От тоді у мене перестала течь вода. Затопило кухню та спальню і в квартирі Лариси Дерябіної. Жінка каже, сталося це в ніч на 12 квітня. От це все тут лилась вода. На линолеум, вот это окно. Вот окно начало трескаться уже. Балки все сняли и ушли домой. Перед этим 2 недели, даже больше, шел дождь. Потрескались потолки, лилось с лампочек, с подвесных потолков все с лампочек лилось, всю технику позаливало. Первым делом свернулось 1580. Я ночью позвонила в 3:40 ночи и вызвала аварийку. Пришли, посмотрели, сфотографировали трещины. Згідно акту обстеження квартири, який пані Лариса отримала від комунального підприємства «Запоріжжяремсервісу», усувати наслідки залиття її оселі повинна підрядна організація, яка виконує ремонт даху будинку. За словами В'ячеслава Дудрова, капітальний ремонт покрівлі виконує товариство з обмеженою відповідальністю «Дінатрон Груп» на замовлення «Запоріжжяремсервісу». Це ви повинні до них звернутися? Так, виходить так, перекидають, як м'ячик. Антенны обрезаны, интернеты обрезаны, ну, не предупреждая вообще никого. У меня отошли обои, у меня повреждена канализация. Все отрезано, все разрушено. Они начали это все, ссылаясь на то, что был где-то тут прилет и повреждена крыша от взрывной волны. Хотя никакого прилета не было, ну, то есть крыша была нормальная. Коментувати ситуацію Суспільному керівництво комунального підприємства «Запоріжжяремсервіс» відмовилося. Натомість директор товариства «Дінатрон Груп», який виконує ремонт даху, Дмитро Скляр, розповів, що деякі жителі будинку зверталися до них з проханням відновити дроти інтернету, які були пошкоджені внаслідок ремонту. Ми це встановимо. Тобто люди можуть до вас звернутися? Да. І ви відновите їм? Да, люди можуть обратитися, звісно. Я був у цих квартирах, там как и до нас она затекала вода. Но получилось так, что мы разобрали как бы кусок кровли и пошел сильный дождь. Мы в этот дождь как бы пытались там затянуть, ну как бы затянули, ну сами понимаете, там все равно как бы затекло. Но я был у этих людей, и как бы мы с ними договорились. Мы одной женщине сделаем потолок, а по второй еще мы не определились. Ну как, она хочет там, чтобы ей полностью ремонт, но в стадии обсуждения. Дар'я Пасічник, Владислав Кищук, Суспільне новини, Запоріжжя.